починати свою сольну кар'єру дуже важко. Чи ви сольна виконавиця, чи ви бенд. Завжди дуже важко стартувати. Взагалі в будь-якій справі найважче починати. І найбільше енергії потрібно прикласти до тіла, яке не рухається. Для того, щоб качнути якийсь рух, треба прикласти завжди найбільше зусиль на старті. Тому починати завжди важко, і в музичній кар'єрі це довгий досить процес. Я повторюю досить часто, що шоу-бізнес і музична кар'єра – це одна із найскладніших сфер, насправді то. І хоч вона має такі ознаки яскравості, неймовірно цікавого життя, іскристості, популярності, червоні ці доріжки, увага преси, популярність, любов глядачів, до цього всього треба йти дуже-дуже довго. І сьогодні я для вас підібрав 10 основних ілюзій чи помилок, які зустрічаються на шляху молодого артиста, молодого бійця. І ці 10 помилок я назбирав за от всі свої роки діяльності. А я в шоу-бізнесі 30 років вже займаюся. В 91-му році я прийшов на радіо ведучим. І тому, скажімо так, те, що я не дивився за ці роки, воно вилилось от в ці 10 пунктів. Їх набагато більше. Але оці 10 пунктів, мені здається, вони такі загальні, базові, і вони притаманні майже всім. Вони спільні для дуже багатьох артистів. Перша ілюзія – це про те, що все вирішує талант. Як правило, талановиті діти, вони досить рано себе проявляють. На них батьки звертають уваги в дитсадочку чи в школі, на них звертають увагу вчителі, ровесники. Вони завжди опиняються в центрі уваги. Вони можуть розказати віршик, заспівати пісеньку, гарно станцювати. Таким чином, вони вже отримують якусь увагу і любов аудиторії. І з часом в них з'являється впевненість, що вони особливі. І оце їхній талант їх може годувати. І що вони можуть бути успішними, популярними в житті в цілому тільки завдяки цьому своєму таланту. Це як з гарними жінками. Да? Деколи в жінок гарних є ілюзія, що от їхня красота, в принципі, все порішає. Ну, деколи так насправді буває. Але, як правило, до років 30, до 40 в жінок ці ілюзії потихеньку розвіються. В музикантів ці ілюзії розвіються набагато швидше. Як правило, це супроводжується і переломами психологічними, і депресіями. Тому що виявляється, що талант один нічого не вирішує. Вони виходять в світ. Навіть є такі, що вчаться довго записувати пісні, складати пісні. І оцей титанічний труд, по тому, що в тебе є талант, в тебе є вокал, в тебе є зовнішність, в тебе з'явилось розуміння, як складати пісні. Ти написав тексти, ти написав мелодію. Для цього треба вже багато професій освоїти, так? І потім ти навчився навіть записувати. Ти знайшов друзів, свою дружню студію, в якій ти записав з знижками свою першу пісню. І вона навіть класна вийшла. Всі друзі, батьки і однокурсники тобі говорять: «Вау, класний трек». І ти раптом починаєш цей трек розсилати по радіо, одну із пісень отримує Діма, і тобі нічого не відповідають. І так може тривати один рік, три, п'ять, 10 пісень, і ніхто не відповідає. І так в музикантів з'являється враження, що вони нікому не цікаві, не потрібні, що їхня музика нікому не потрібна, не цікава. Вони починають на себе перетягувати вину, думати, що щось з ними не так. Ну і починається оце гідозепам і так далі. Тому талант, на жаль, нічого не вирішує. Вирішують інші речі. І треба розуміти, що в кар'єрі музичній музиканта талант приблизно, ну так, умовно досить, просто щоб ваги зрівняти, це 10%. І 90% – це все інше. В першу чергу величезна кількість роботи. І знання, куди ви прийшли з цим своїм талантом і з цими своїми піснями.
Друга ілюзія, про ці пункти ми поговоримо чуть пізніше. Друга ілюзія теж досить поширена. Особливо вона поширена для дітей так званих успішних сімей. Таких багато є. Вони мають ілюзію, що все вирішують гроші в шоу-бізнесі. І вони думають, що все можна купити, тому що до цього часу їм вдавалося все купити. Ну, що там, хочеш іграшку, будь ласка, іграшку. Хочеш шубку, на тобі шубку. Хочеш поїхати на Мальдіви, будь ласка, Мальдіви. Хочеш машину, машину. Все купляється за гроші, але в шоу-бізнесі популярність за гроші не купляється. Колись це ще й, можливо, якось можна було порішати частково. Зараз вже точно ні. Тому що в шоу-бізнесі, знову ж таки, є така величезна сукупність факторів, які вирішують і впливають на те, чи ви популярні, чи ні, що шоу-бізнес собі заробив репутацію найменш прогнозованої сфери з точки зору капіталовкладень і отриманих прибутків. Тому ми бачимо, що в нашій країні і, в принципі, в багатьох інших країнах не так багато бізнесменів, які стоять в черзі за артистами і кажуть, візьміть мої гроші, і я теж хочу вас вкласти і отримати суперприбутки. Тому що гроші не вирішують. Тому що навіть якщо ви маєте талант і маєте гроші, навіть це не вирішує. Тому що є ще десятки факторів інших, які будуть впливати, чи доб'єтесь ви популярності, чи не доб'єтесь популярності. Третя дуже поширена ілюзія про те, що зіркою можна стати за один день. Ну, наприклад, як велбой. От Діма наводив два рази приклад велбоя. Треба розуміти, чи казка, наприклад, так, яка стала раз, допустимо, за рік. Вона війшла в чарти американські, вона очолила Шазам чарти. І вона дійсно стала досить швидко популярною. Але в таких історіях завжди треба пам'ятати, а що стоїть за артистом. Тому що сама Олександра, вокалістка гурту «Казка», її вкладення в цю популярність, мабуть, обчислюється цифрою до 1%. Насправді. Все інше – це досвід продюсера, команда продюсера, знання продюсера, гроші продюсера, зв'язки продюсера і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це продюсерський проєкт, який знає, що робити, знає, як це зробити, знає, з ким це робити, знає, куди вкласти гроші, зусилля. Він може привести до такого успіху. І те саме відбулося і з казкою, і з велбоєм. Це та сама історія. Від того, як створений імідж артиста, від того, як він поданий, як знятий кліп, куди цей кліп розісланий, як він прокачується на цифрових і аналогових, назвемо їх так, платформах. Від всього цього залежить, як качнуть артиста. І, звичайно, там є теж і ресурс грошовий. Але він займає там, ну, скажімо так, досить невелику частку. Тому зіркою стати швидко неможливо. І це вертаємося до першого пункту в тому, що думаю, що в мене є талант, і я зараз досить швидко доб'юсь популярності. Ні, так не буде. І Діма вже частково згадував цю тему. Справа в тому, що тут треба зразу розуміти, що якщо ви йдете в шоу-бізнес, то це забіг на довгу дистанцію мінімум на 10 років. Це мінімум. Взагалі-то в шоу-бізнесі перемагають ті, хто вирішив покласти своє життя на цю справу, ціле своє життя. От вони вирішили, що я більше нічим не буду займатися, тільки шоу-бізнесом. Допустимо, у вас непогана історія, бо ви займаєтеся шоу-бізнесом і в одному, і в другому випадку. У вас кавер-бенд, і ви так само сольна виконавиця. Тобто це супутні сфери, одна годує іншу. Так? І це... А? Ще викладаю. І ще й викладаєте, ще викладаєте вокал. Прекрасно. Тут якби все зійшлось. Але якщо людина, допустимо, вагається між роботою артиста і програмістом, такі є, то їй досить важко. І деколи вона може співати, створювати пісні, записувати ці пісні, а потім сказати, ну, це нікому не потрібно, і це взагалі дуже довго, і я втомився, і я йду назад в програмування. І потім
проходить 2-3 роки, він займається своїм програмуванням, але оця нереалізованість творча, вона ж його гризе зсередини. І він потім вертається, але починає знову з самого нуля. І оце досить поширена історія, яку я зустрічаю часто. Люди не систематичні, люди не розуміють, куди вони йдуть, і люди не наполегливі. Вони не розуміють, наскільки треба розтягнути своїх зусиль, наскільки треба розрахувати своїх можливостей і наскільки приготуватись бігти. Це саме головне. Тому що коли ви спринтеру на 100-метровій дистанції в кінці, на фініші, скажете, чувак, тобі ще треба 42 кілометри пробігти, він, ну, якби він не зможе. І він гарно пробіг 100 метрів, але він не пробіжить 42 кілометри. Це різні, просто різні підходи. Це різні світогляди навіть. Тому готуйтесь до довгої дистанції, тому що тільки так ви отримуєте свої бонуси. Тому що тут побудована, якби, ну скажімо, якась, не будемо фантазувати, не будемо говорити, що це геометрична пряма прогресія, хоча, мабуть, геометрична, не алгебраїчна. Геометрична прогресія, коли ви чим ближче до фінішу, тим ви отримуєте більше. І навпаки, чим ви ближче до старту, тим ріст вашої популярності, він повільніший. Це як така висхідна лінія, яку треба просто розуміти, що так воно працює. І є добра новина, тому що, знаєте, от кажуть, треба знати, які речі робити. І треба робити тільки правильні речі. Це так. Але в довгій дистанції отримують призи навіть ті, хто роблять неправильно, але біжуть дуже довго. Чим ближче до кінця, тим більше ваші бонуси. Так звучить відповідь на ілюзію. А за рік стати популярним – це, ну, це або виграти якийсь джекпот в лото у вигляді Нікітіна або Юрія Бардаша, продюсера з їхньою командою, що ви їм сподобаєтесь. По-іншому – ніяк. Ще одна поширена помилка – це відсутність балансу, компромісу між творчістю і запитом аудиторії. Ну, наприклад, дуже часто артисти приходять, от, ну, з позицією «я художник, я так бачу», і от ми хочемо так от. І там приносять якийсь андеграунд, авангард. А ми там, ну, музичні редактори, продюсери йому говорять, слухай, ну, ні, ну, нормальний продукт, хороший продакшн, все там класно зроблено. Але людям це не цікаво. Масовій аудиторії це не цікаво. Це нішева музика. Так, ти там за 5 років знайдеш свою аудиторію, там своїх 300 чоловік, але тебе це влаштовує. І тут вони починають говорити, ні, та які 300 чоловік, та це геніальна музика, це буде слухати весь світ, через 3 роки я зберу стадіон Олімпійський. Вони просто не розуміють і не хочуть розуміти, наскільки масовий запит в аудиторії може бути на цю музику. Таку масштабування таке вам можуть дати або продюсери, або музичні редактори. Тому старайтесь отримати когось з музичних редакторів толкових в друзі, чи хоча б в знайомі, чи хоча б пересікти з ними, познайомитись і поговорити про це. От як ти думаєш, що така музика? Ну просто порадь, ти, в тебе великий досвід. Треба підійти з людьми, налагодити контакт і починати з ними говорити про свою музику. Це хороший такий, скажімо, маячок, маркер для того, щоб ви розуміли, де ви, хто ви і куди ви рухаєтесь. Відсутність балансу – це, скажімо, болюча тема для артиста, бо дійсно артист деколи хоче виразити саме таку емоцію. Ну, наприклад, знову повернемося до гурту «Друга ріка». В них досить мінорні пісні. Це якісь спогади, це якісь переживання, це якісь, ну, скажімо, обдумування проблем, обдумування там світових якихось там чи особистих переживань, аналітика така. По-перше, це ще інтелектуальна творчість. По-друге, це мінорна творчість. По-третє, це досить сумна, суб'єктивна творчість, суб'єктивних переживань. Ти коли говориш з артистом, кажеш, слухай, ну аудиторія досить часто має запит на щось, типа, на фан, на щось веселе, їм хочеться розважитись. Ну, тому що музика – це настрій, і люди не обов'язково хочуть співпереживати твоїм проблемам. Вони хочуть веселитись.
Ну і артисту досить важко міняти свою позицію, бо він бачить свою творчість так. І тим не менше ми бачимо, що навіть стабільна позиція в такому світогляді, в такому підході до творчості, вона теж приносить результат хороший. Але це довший забіг. А от Велбо, який створив «Гуси», це пісня «Ні про що», з точки зору моєї, це культурна цінність нульова або близька до нуля. Ну це якби, з точки зору музики, це досить пустий продукт. Він не має нічого. Але він прикольний, тому людям це подобається. Люди мають запит на розвагу, тому що в людей дуже багато інформації, дуже багато проблем, дуже багато відповідальності. Їм хочеться фан, їм хочеться розваги. Тому це одна із таких тез, про яку теж треба не забувати, тому що музика несе сьогодні фонову розважальну роль. І люди слухають музику, щоб, скажімо, полегшити свої будні, щоб зробити їх трошки більш яскравими. Тому, коли «Друга ріка» приносить черговий темний або чорно-білий кліп, це цікаво тільки аудиторії «Другої ріки» або людям, які переживають подібні емоції, подібні переживання в них в житті, з чимось подібним вони стикнулись, і таких насправді немало. Але фан отримує Велбой. І всі нагороди там. Я недавно нагороджував його статуеткою, золотою відзнакою «Новий подих». Була така премія «Музвар», Діма. Я тобі потім детальніше розкажу. От, і «Новий подих», ну, «Новий подих», тому що, а хто? Він вистрілив за 2 місяці, він у всіх ефірах, у всіх телеканалах, у всіх на устах. А ти чув, а прикольно, прикольно. От і все, що можна сказати про це явище. Може, він і піде вниз, але скорше всього, що продюсер має якусь стратегію, якщо в нього мозги на місці, я маю на увазі в артиста, і в нього з продюсером буде хороша комунікація, і в них спільні цілі, то цей проект може вистрілити дуже-дуже яскраво і високо. Тому баланс між творчістю і запитами аудиторії потрібно дуже чітко відслідковувати. Тому що якщо ви робите те, що тільки ви хочете, аудиторії цього не треба, не подобається аудиторія, то просто приготуйте, що це не 10 років, а 20. І всього-навсього. Якщо ви з іншого боку будете мати, наприклад, візьмемо знову ж таки Велбоя, так, проаналізуємо просто. От давайте, ну там, зробимо препарацію цьому проєкту. Тобто ми розуміємо, що є артист. Цей артист навряд чи має якусь свою глибинну творчість. Тому він пішов на компроміс з продюсером для того, щоб отримати те, що йому потрібно цьому артисту. Сцена, люди, усмішки, дівчата, гроші. Йому не потрібно, це не про творчість, це про це все інше, що я сказав. Тобто в нього є самореалізація через визнання, через любов, популярність і так далі. Йому не потрібно виливати свою творчість. Але є артисти, які так не можуть. Тому баланс між творчістю і запитами аудиторії. Ой, ну це взагалі, це базова проблема всіх, це відсутність освіти і взагалі аналізу, куди ми йдемо, що у бізнес, що це таке, відсутнє взагалі розуміння про правила цієї спільноти, про правила цієї сфери. Люди просто, ну, я по-доброму заздрю таким людям, тому що от в бізнесі теж таке часто буває, що люди придумують, о, а я куплю собі, значить, машину, кавоварку, і в мене є машина, я вийду з цією машиною в парк і буду продавати каву, і кажу, що це класний прибутковий бізнес. От, чесно кажучи, я деколи заздрю. Тому що такі люди, якби не обтяжені освітою, знаннями, вони деколи виходять, їх, звичайно, там виганяє звідти поліція, вони починають домовлятися з цією поліцією, як це можна порішати. А поліція, ми не рішаємо, але от подзвоніть до цього чувака, і він дзвонить до цього чувака, чувак з ним рішає. І так, вв'язавшись в бійку, вони починають вирішувати свої діла. І там через рік, 2-3, якщо вони не обламаються з цим, то вони, нічого, що в нас така не зовсім нормативна лексика. Жива мова. Якщо вони з цим якби не розчаруються, то
в них виходить бізнес. І от є навіть такі артисти, що вони вв'язуються в бійку, вони йдуть в шоу-бізнес, і все будується на їхній енергії, блиску в очах, бажанню самореалізації, бажання творчості, бажання розвиватись, бажання вчитись, бажання рости, бажання здобувати популярність, гроші і так далі. Оця іскра, вона вирішує. Вона вирішує. Але мені здається, що все-таки треба хоча б приблизно розуміти, куди ви, артисти, йдете. Що це за сфера? Що роблять інші? Що таке радіостанції? Як вони працюють? Що вони вам дають? Як з ними комунікувати? Як знімати кліпи? Що таке режисери? Що таке оператори? Чому без них не можна? Як викладати на YouTube? Ну, елементарні знання потрібно мати. Тому що я не так давно зустрічав артиста, створює пісні, непогані пісні. І, в принципі, вже років 3 він працює в шоу-бізнесі, але він не вміє викладати на YouTube. Бо хтось йому там помагав, а зараз він відійшов, і він елементарно не знає, як працювати з YouTube. А YouTube – це основна сучасна цифрова платформа. Це, по суті, ваш особистий телеканал, на якому ви викладаєте свої кліпи, свій контент, і ви комунікуєте з аудиторією на цій платформі. От, ну, елементарні речі потрібно знати. Вивчивши ці всі речі, а це, в принципі, не так складно, тому що зараз в YouTube можна навчитись, як викладати в YouTube, і в YouTube можна навчити, що таке шоу-бізнес, і в YouTube можна зрозуміти, як знімати кліпи, ну, хоча б якась база. І в YouTube можна навчитись робити контент для Facebook і займатися якимось просуванням, і навіть таргетувати аудиторію, і робити рекламні кампанії. Все можна навчитись, все є доступно. Тому як можна не вчитись цьому? Мені досить важко, і знову це, типу, вертаємося до пункту першого, що артисти думають, що їх талант все порішає. Ні. І ми от якраз підходимо до наступного пункту, дуже важливого. Це в артистів відсутнє розуміння, що їхня музична кар'єра – це музичний бізнес. Що їхня музична кар'єра – це підприємництво в сфері музики, в сфері шоу-бізнесу. І до своєї справи музичної треба скорше ставитись не от я художник і там, значить, от намалюю от такий пейзаж. Да? А це конкретно створення продукту. А продукт, як Діма теж сказав в попередній лекції, це він має певні свої вимоги. Він має мати контент, ну, всередині що. Він має мати обгортку. Він має правильно бути виставлений на вітрину. Він має бути правильно поданий. Тобто є багато вимог до самого продукту. І так, цей продукт підпорядковується правилам продажу. І він підпорядковується правилам маркетингу. І він підпорядковується іншим багатьом правилам. Тобто ваша пісня – це продукт. Ви робите обкладинку, обгортку, відеокліп. Ви робите дуже багато супутніх різних продуктів. І це називається все контент. І ви з цим контентом працюєте, ви цим контентом заманюєте, приваблюєте до себе аудиторію. Ви формуєте своє коло глядачів, які потім будуть йти на ваші концерти і купляти квитки. І це ваш бізнес. От все це разом бізнес. І треба себе бачити не як «я талант, і хто мене помітить, і підбере, і дасть мені гроші, тому що я талант». Ні. Треба себе бачити, як я підприємець, я роблю продукт. От я записав на студії пісню. Це мій продукт. Тепер мені треба обкладинку. Я знімаю кліп. Тепер мені треба цей продукт занести, щоб він продався в супермаркет. Ідемо на радіо, телебачення, цифрові платформи. Тепер мені треба, щоб цей продукт роз'їхався по країні. Ми підписуємо FDR Media, Top Hit UA там, і так далі, служби. Там, чи ми формуємо команду. Так? Тобто треба розуміти, що це підприємницька діяльність. Особливо зараз. Ми перейшли від класичних олдскульних схем, коли дійсно був Бог-продюсер,
який міг помітити тебе таланта і там затягнути там кудись там в телебачення, і тобі давали ротацію, тобі давали ефіри, тому що продюсер порішав. Так? Ми підійшли до того, що є дуже-дуже багато інструментів просування, як цифрові платформи, як Instagram, TikTok, Facebook, YouTube, ще багато інших напрямків. Це старі класичні радіостанції, онлайн-радіостанції, музичні телеканали. Дуже багато інструментів просування. Кожна аудиторія сегментована. Зараз такі часи, що немає такого каналу комунікації, де ти зайшов, і от, типу, ти там вийшов, і все, ти популярний. Ще частково цю роль виконують центральні телеканали, типу, там десятки кращих телеканалів країни. Але навіть вони не покривають цю аудиторію. Тобто, я знаю особисто дуже багато людей, які ніколи не бачили «Голос країни», і які ніколи не бачили «Танці з зірками» і всі ці шоу по телебаченню. Таких людей дуже багато. І як ви їх накриєте, допустимо, якщо ви там потратили 4 роки, щоб пробитись до якогось продюсера на 1+1, і ви там виступили, і вас все рівно ніхто не побачив. Більше того, це не ваша неконтрольована вами історія. Ви не знаєте, вийде, не вийде, спрацює, не спрацює. А ваші цифрові платформи, хоч вони і мікроскопічні з точки зору покриття аудиторій, але це ваші канали комунікації, це ваші особисті телевізори, телеканали, з якими ви контактуєте з аудиторією. І ви можете на своїх телеканалах, типу YouTube чи Facebook, замовити рекламну кампанію, яка вам обійдеться якісь гроші, але ці гроші, ну, співставимі з можливими грішми, які ви можете потратити. І ви отримаєте якихось глядачів. І ви будете ростити свою аудиторію, своїх підписчиків. А це і є оце ядро аудиторії, яке показував Діма в вирі продаж. Да? Тобто це і є та аудиторія, яка підписалась, значить їм цікаво. Значить вам треба з ними налагоджувати комунікацію. Я не знаю, писати коменти, відповідати, якісь там питання, хуки в комунікації закріпляти, щоб ви з ними комунікували, щоб вони до вас прив'язувались. Це ваша аудиторія. Тому що навіть якщо ви вийдете на «Голос країни», раз виступите, вас півроку сусіди там, о, я бачу вас там «Голос країни», ти молодець, через півроку він вже забув. Тому що інформаційний потік сучасної людини настільки інтенсивний, він просто забуде, що ви колись там були. Ну, не через півроку, через рік забуде. Тому треба ростити свою аудиторію з тими інструментами, можливостями, які у вас є. Це бізнес, це ваша підприємницька діяльність. А, ну і відповідно, що раз це ваша підприємницька діяльність, значить, ви повинні потурбуватись про такі дрібниці, як юридичний захист ваших пісень. У вас має бути, ну, якийсь, я не знаю, юрист, адвокат, хоча б з ним порадитись. А от що буде, якщо там, от я виставлю пісню, а потім мене хтось забере її? А що буде, якщо от я виставлю, назвусь себе от якось так, от, там бренд придумаю, а в мене хтось його забере? А як можна захистити це все? І це доступні речі. Це якби і з юристами можна познайомитись, і проконсультуватись. Реєстрація, вона коштує не так вже й дорого цих речей. Ну, тобто, про елементарну безпеку потурбуватись. Ну і розуміти, що ваш продукт, оскільки він продається, значить він має виглядати так, щоб його захотіли купити. Ви повинні виглядати так, щоб вас захотіли купити, щоб на ваш концерт захотіли прийти люди. Далі пункт «Один в полі не воїн». Тобто ви вже розумієте, що в шоу-бізнесі одному пробиватись дуже-дуже важко. Дуже важко. І потрібно формувати команду. Найчастіше, що є контраргументом на цю тезу, а я ж починаючий артист, і в мене батьки не мільйонери, і я не заробляю грошей, як мені найняти хоч когось, тому що когось найняти – це зразу там $1000 чи там, ну ладно, 500. Хоча хто в нас працює зараз за $500? Тому як мені набирати цю команду? Дивіться. Це теж еволюційний процес. Тобто спочатку ви працюєте одні. Ви повинні вивчити елементарні правила гри. Ви повинні вивчити,
інструментарій, з яким ви добиваєтесь до аудиторії, я вже казав, що це за інструментарій Instagram, Facebook, TikTok, YouTube, все це, як з ним працювати. Ви повинні навести якісь зв'язки в шоу-бізнесі і пробиватись самому. Якщо ви ростете, вас помічають. Є елементарно люди, яким ви симпатичні. Пробуйте домовлятись з ними. Можливо, вони там замовлять про вас словечко. Можливо, самий простий приклад. Деколи от є артисти теж, мене це просто дивує. Артистка, вона працює 5 років вже. Вона наймала команду, звільняла, бо їй всі не підходили. Окей, добре, таке буває. І в результаті через 5 років, не системна артистка, зразу не буду називати ім'я, і треба сказати, що це не системний артист. Вона мені дзвонить і каже: слухай, а порадь мені когось, з ким я можу поїхати на концерт, тому що в мене навіть нема кому там занести флешку на пульт. Важко звернутися до подружки якоїсь і сказати: слухай, поїхали зі мною, от я тебе внесу в райдер, нам оплатять дорогу, і хоча б просто занесеш там флешку на пульт і там постоїш поряд, щоб вони там все правильно включили. Елементарні речі. І такі люди є. Оскільки ви в шоу-бізнесі, вам треба налагоджувати зв'язки. Комусь подобається ваша пісня. Це вже ваш потенційний учасник команди. Це може бути сестра, брат, друг, однокурсник. Комунікуйте з людьми. Комунікація – це один із найпотрібніших і найважливіших скілів в шоу-бізнесі, в принципі, в сучасному житті. В шоу-бізнесі це просто без цього взагалі неможливо. Тому підбирайте команду по крихтам, починайте рухатись самі, але приглядайтесь до людей навколо. Хто би міг вам помогти в тому чи іншому питанні? Пробуйте, думайте, аналізуйте. Не те, що використовувати людей. Просто дивіться, якщо вони дійсно підтримують, попросіть їх. Будьте вдячні, звичайно, потім за те, що вони вам допомагали. Але я думаю, що це можливо. Команду створити однодумців для початку, які будуть вас вести до того моменту, коли ви вже зможете собі дозволити найняти піарщика, або менеджера, або концертного менеджера. Розумієте, да? Тобто команду треба формувати. Тому що коли ви одна приходите і, наприклад, на якійсь зустрічі пересікаєтесь з Дімою Стойловським, який організовує концерт, наприклад, там на Контрактовій площі, і ви йому говорите: ой, я така класна співачка, візьміть і мене в концерт. Звучить не дуже круто, тому що себе продавати завжди важко. Має хтось продавати. От зверни увагу, це крутий артист, дивись, от в неї вже там 5 пісень вийшло, 2 кліпи вже крутились на телеканалах. І вже там відмітили в якійсь там премії, і вже була от стаття в такому-то виданні. І Діма вже подумає. Тому формуйте команду. Ще один такий зовсім-зовсім свіжий приклад того, що люди не розуміють. Тому що цей пункт, він саме от фреш. Він відповідає запитам нашого часу. Тому що раніше ще там 5-7 років такого не було. Ми, оскільки зараз аудиторія дуже сильно сегментується по каналах комунікації, по інтересах, по хобі, по там заняттях різних, утворюються спільноти. Спільноти людей. Захисники лисичок, там любителі велбоя. Ви розумієте, да? Тобто дрібні спільноти, якісь там випускники якогось там конкурсу, студенти там 5-го курсу. Ці спільноти насправді дуже корисна і потрібна річ. Тому що, взаємодіючи з цими спільнотами, ви можете мати непогані шанси на просування. Тому що кожна спільнота, якщо ви з нею в хороших стосунках, вона вас буде підтримувати. І це провірено на моєму особистому досвіді. Якщо у вас є хороші відносини з спільнотою, якщо вас в спільноті знають, якщо ви берете участь в їхніх активностях, візьміть їм виступіть на якомусь їхньому святі. І вони вже будуть вашими фанами. Потім через півроку скиньте: я випустила нову пісню,
Давайте я вам ще раз в наступному році випущу, а ви качніть її по там своїх можливостях. Розумієте, так? Да? І ви можете бути дотичні до там 5, 10, там 20 різних спільнот. І ви з ними комунікуйте. Тому що в кожній спільноті може там 10 людей, а може і 500. І ці спільноти, вони живуть своїм життям, їх об'єднують інтереси. І якщо ви з ними комунікуєте, то ви стаєте цікаві і їм. Ви стаєте частиною їхнього життя. Тому спільноти – це хороша тема, теж нова для просування, крім наших перечислених всіх каналів комунікації. Ну і, звичайно, на завершення я повинен сказати таку концептуальну філософську тезу про те, що якщо ви будете вдячними, якщо у вас буде повага до інших, то і люди до вас будуть ставити з повагою. Це така, скажімо, помилка досить поширена, тому що артисти досить часто, в них є ілюзія, що вони, оскільки вони таланти, і вони от виступали 15 разів на сцені, то вони вище цього, розумієте, да? Тобто вони особливі там, і вони себе поводять, ну, як артист, як зірка, хоча він ще ніхто. Я вам скажу більше, от є взірок, такий період, як зіркова хвороба. Так от, чим більш досвідчений артист, тим менше в нього цього в особистісному спілкуванні. Так, деколи він себе повинен ставити якби на відстані, тому що я бачив, був свідком, коли наших популярних артистів чуть не розривали біля сцени. Це дійсно так, так працює психологія натовпу. Коли артист незахищений виходить зі сцени, його можуть порвати фізично. Це так працює. Тому вони виставляють цей бар'єр. Але в спілкуванні, коли ви вхожі в їхній круг, вони абсолютно прості, доступні люди. Вони не показують, що я вищий, ніж ти. Тому ця взаємоповага – це дуже важливий момент. І як наслідок – взаємоповага і взаємопідтримка. Тобто ми теж, от Фонд розвитку української музики, формуємо свою спільноту, в якій чисто принцип взаємоповага і взаємопідтримка. Якщо ви входите в нашу спільноту, то будьте добрі прийняти всіх наших учасників, членів спільноти. І, ну, скажімо, якщо вам прям релігія не суперечить, підтримайте, підштовхніть. Тому що потім прийде ваша черга. Це взаємодопомога, взаємопідтримка. Взаємоповага, взаємодопомога, взаємопідтримка. Ключові речі. Якщо ви будете розуміти всі ці речі, про які ми говорили, про які Діма, Іра говорили, я думаю, що у вас все вийде. Тому що реальність – це є те, що нам треба вивчити. І якщо ви знаєте реальність, то ви просто рухаєтесь, як в лісі, між деревами. Ви обов'язково вийдете з лісу. Якщо ви знаєте, це дерево, в нього не треба лобом стукатись. Так все просто. Дякую.